Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. За даними Інституту статистики ЮНЕСКО, лише 28% науковців у світі – жінки. В Україні статистика дещо краще, у нас 46% жінок-науковиць. Про успіхи і проблеми жінок в українській академічній науці – перспективи фундаментальних досліджень під час війни та стереотипи щодо наукової молоді, ми сьогодні будемо говорити з заступницею директора з наукової роботи Інституту математики Національної академії наук України, докторкою фізико-математичних наук Оленою Олександрівною Гонієвою. Вітаю, Олена Олександрівна. Так, добрий день. Ну, ви, як кажуть, наробили багато шуму в інформаційному полі, тому що в цьому році ви стали першою жінкою, науковицею, яка отримала титул, світовий титул для жінок в науці. Це міжнародна премія, я так розумію, щорічно вона присуджується. Скажіть, будь ласка, а за якими, це дуже складно обрати взагалі в такій категорії саме науковицю серед жінок, за якими критеріями це відбувається? Це спеціалізація, рівень публікацій, рівень активності, можливо, публічної? Будь ласка. Так, ну, по-перше, перш ніж почати розповідати про премію, хочу прокоментувати статистику. Це, яку я навів зараз так, спочатку. Так, про відсоток жінок у науці. І хочу сказати, що у нас ця статистика дещо завищена через те, що ми по-різному рахуємо. Якщо за кордоном є поділ на science – науку, та art and humanities – гуманітарні науки, то у нас це все об'єднується в єдиний розділ – наука. І тому, звісно, коли ми рахуємо всіх і лінгвістів, і істориків, і всі гуманітарні науки, у нас відсоток виявляється більшим. Але насправді у саме галузях, як то зараз називають STEM-галузях, да, наука, математика, інженерія, у нас теж не більше 30% жінок. І оскільки я працюю в інституті математики, так. Одразу давайте скажемо, що ми не ображаємо зараз наших гуманітарів, вони займаються справжньою наукою, так. Але тут про справу термінологія так. Впливає на цифри статистики. Так, тобто у нас просто ми по-різному називаємо за кордоном і у нас ці поділення на галузі науки. В інституті математики 30% жінок, тому це недалеко уходить від загальносвітової статистики про кількість жінок в науці. Ну, роз статистикою розібрались, а все ж таки... Про премію. Які ваші досягнення, які вийшли на такий світовий рівень? Ну, взагалі, премія для жінок в науці в світі існує вже більше 20 років. Таким чином ЮНЕСКО і фундація Лореаль вирішили підтримувати жінок. Лореаль – це парфюмерна компанія. Ну, вони просять Вони просять розрізняти фундацію Лореаль і компанію Лореаль, тому що фундація – це якби, ну, вони кажуть, що ми не зовсім маємо відношення, ми саме займаємося благодійною діяльністю, тобто саме цією премією керує фундація Лореаль та ЮНЕСКО. Це гарний приклад, як великі компанії вносять кошти для того, щоб існували такі фундації. Так. Ну і вони кажуть, що вони це зробили через те, що в якийсь час вони помітили, що дуже мало жінок-нобелівських лауреатів серед загальної кількості, і вони вирішили таким чином підтримувати. І декілька жінок, які отримали вже цю премію, стали нобелівськими лауреатками. Тобто їх програма працює, жінки надихаються, да, і на нові звершення. Тобто після того, як вони отримують такий титул, так. Вони стають нобелівськими лауреатами. Були, так, декілька вже є випадків таких. Угу. І ця премія існує на регіональних рівнях. В Україні вона існує всього лише з 18-го року. Пройшло вже 4 нагородження цією премією.
Я виграла в самий перший рік, у 2018 році, цю премію. Кожного року ми обираємо трьох переможниць. Журі наше компетентне обирає трьох переможниць. З кого складається? З чоловіків чи жінок? О, там майже паритет. І ну, дуже приємно, що там багато науковців академії. Це серед дві співголови журі. Це Сергій Комісаренко та Елла Лібанова, яких ви добре знаєте. Ну і та й інші науковці. І входять і також і науковці не з академії, з вузів. І ось коли вже ці трійки обрані, потім вони обирають одну людину, яку вони вважають найбільш достойною представляти Україну на світовому рівні. І так вони обрали мене, і я подала саме науковий проєкт. Тобто ваше питання, що ж обирають і за якими критеріями, обирають серед наукових проєктів. Науковий проєкт по вашій спеціальності? Так. Так. Тобто, після того, як з кожної країни світу обрали свою, кожна країна обрала своїх лауреаток, вони подають наукові проекти, які вже розглядає міжнародне журі. До речі, там немає жодного представника України. А можна я тут перерву вас? Науковий проект. Я розумію, ви подаєте, скажімо, наукову роботу, де ви вирішуєте там дуже складне питання, яке до вас ніхто не вирішував. А тому що, я так розумію, далі ми поговоримо про вашу діяльність особисто, чим ви займаєтесь в науці. Ну, там, задачу, яка не була там, розв'язана не математиці, не теоретичній фізиці і так далі. А слово «проєкт» – це означає ваші плани щось зробити? Так, так. І то амбітність цих планів оцінюється? І чи маєте, і одразу ж оцінюється, чи ви, є у вас можливості їх вирішити? Ну, звісно, насправді процедура дуже схожа, коли ми подаємо на гранти Академії наук. Да? Тобто ми подаємо свої всі здобутки, тобто CV, публікації, які вже в нас є наробки на теперішній момент, а також проєкт, що ми хочемо зробити, для чого нам потрібні гроші, що ми, які ми... А тут на що ми претендуємо, в смислі, щоб виграти титул? Так, так, так. Ну і насправді я уявляю, наскільки важко журі, оскільки там немає жодних квот ні щодо країн, ні щодо розподілу по спеціальностям, тобто вони обирають серед біологів, хіміків, фізиків та математиків. І, мабуть, їм важко. Але це, знаєте, навіть більш приємно, коли твою роботу оцінили і виокремили навіть не тільки на рівні от серед математиків, а просто на такому загальнонауковому рівні, що вони вважають ваші дослідження дійсно перспективними. Ну, це просто... Я вас поздравляю і поздравляю всю Україну, що відбуваються такі події. Ну, а все ж таки тепер, зараз, думаю, цікаво. Ви займаєтесь застосуванням алгебраїчних методів математичної фізиці. Так. Я думаю, що ці слова я можу сказати як фізик-теоретик за мої і кандидатською, і докторською, і цілим сектором моєї особистої діяльності. Але думаю, що ці слова багатьом навіть науковцям нашим нічого не скажуть. Скажіть, будь ласка, в чому полягає ваша сфера інтересів, якщо дуже популярно сформулювати, щоб і гуманітарії наші теж зрозуміли, що це таке? Так, я із задоволенням поясню. Я думаю, що всі наші глядачі знають, що закони природи, закони фізики, вони описуються певними рівняннями. Тому що ще в школі ми вивчаємо, да, закони Ньютона і бачимо якісь рівняння перед собою. Так само у фізиці, і у хімії, і у біології все описується математичними певними моделями, і часто це диференціальні рівняння. При цьому я впевнена, що наші глядачі чули такі рівняння видатні, як Шрьодінгера чи Максвелла і такі інші. Так ось, ми могли б задати питання, а чим вони вирізняються з математичної точки зору?
Поль Дірак, Нобелівський лауреат, він казав, фізичний закон має бути математично красивим. Зберіглася його почерком. Мої вчителі теж мені це нагадували постійно. І майже всі видатні фізики завжди казали, що є якась надзвичайна сверхсила математики у точних науках, і в тому числі в фізиці. І от що ж мав на увазі Дірак, коли він казав про красиві рівняння? Він мав на увазі саме симетрії. Тобто існують такі перетворення, ми можемо це дуже легко собі уявити, якщо ми щось покрутимо, це обертання, якщо ми щось пересунемо, це суф у просторі. Тобто існують якісь перетворення в нашому просторі. І якщо ми зробили таке перетворення, і наше диференціальне рівняння або система таких рівнянь залишилася в такому самому вигляді, це ми називаємо симетрією. І виявили, що всі оці важливі рівняння, вони мають багато таких симетрій. І більш того, потім математикам стало зрозумілим, що вони можуть навіть не бути фізиками, а виокремити якісь важливі фізичні рівняння. І це такий приклад з рівняннями Максвелла. Тобто, якщо ми захочемо обрати таку систему рівнянь, де у нас є там дві вектор-функції, ви знаєте, там магнітна і електрична, да? Це вже ми, але якщо ми будемо вимагати, що вони мають певну фізичну симетрію, тобто обертання, суви там і перетворення ще певні, Лоренца, то виокремиться тільки система рівнянь Максвелла. Тобто, розумієте, це така просто якийсь математичний фокус. Ви не фізик, наприклад, нічого не знаєте, працюєте лише з симетріями і так само отримуєте рівняння Максвелла. І виникає ось ця така важлива задача, що якщо у нас є певні рівняння, а давайте знайдемо ті, які володіють симетріями, і прокласифікуємо їх по різним кошечкам, хто володіє там трьома, хто чотирма, хто і хто більше, і більше, і більше, тобто хто володіє найбільшою кількістю симетрії з них. Це така класифікаційна задача, і для досі, хоч існують ці методи вже там, мабуть, більше 100 років, системи стають складнішими, рівняння стають складнішими. Але залишаються красивими, тобто правильними. Але ми хочемо знайти красиве рівняння, і ми маємо придумувати якісь нові методи пошуку симетрії. От я займаюся саме цим, у мене є певні методи, які от саме в моїх роботах з'явилися, і раніше їх ніколи не було, як шукати симетрії для певних класів диференціальних рівнянь. Ви знаєте, я це добре можу зрозуміти, думаю, що небагато людей зрозуміє це, але от оскільки моя особлива діяльність, скажімо, в 70-х роках, на початку 80-х, це була якраз пошук методів, які приводили до того, щоб описувати складні фізичні явища, яких ніхто ще не спостерігав. І потім їх спостерігали, коли ти математик, з допомогою математики ти знаходиш нові явища, які потім в експериментах хтось буде спостерігати. Це просто вважалося знайти методи нові фізик, це вищий пілотаж. Я вас поздравляю з таким успіхом і з такою діяльністю. Скажіть, будь ласка, ми почалися з статистики, розрізняється статистика міжнародна з українською, і бачимо, що мало жінок. От ви з якими стереотипами, ви особисто, в житті, в науковому житті, можливо, навіть в громадській діяльності, стикалися щодо жінок в науці? Я знаю, що зараз у нас стає все більше і більше жінок, з кожним роком.
Я не стикалася з якимись перепонами на своєму науковому шляху. Тобто кар'єрні проблеми? Але ви ж розумієте, що досі є якісь, мабуть, в кожному колективі знайдеться якийсь сексист, який якось буде недоречно жартувати. Або да, там розкаже вам анекдот про, знаєте, жінка-науковець як морська свинка, і не свинка, і не морська. Тобто це все потихеньку відходить у минуле, але я думаю, що в кожній установі хтось такий знайдеться. Тому я завжди кажу, що мені дуже пощастило, у мене був колектив, який дуже сприяв моєму науковому розвитку, і у нас багато дівчат у відділі. Але я точно знаю, що деякі жінки стикалися з якимись перепонами. Тому ми не можемо казати це, да, як якесь явище таке усталене, що да, от нас заважають жінкам, чи у нас навпаки немає ніяк жодних перешкод. Тобто я вважаю, що це саме от на місцях є якісь, бувають проблеми. Ну, знаєте, я думаю, що от ви праві в тому, що саме в науковому середовищі, от я зараз просто себе схопив на думці, що питань ніколи не виникало, якщо людина талановита, так, якщо за нею є результати, і вона може бути лідером колективу. Питання не виникало, що вона треба і керівником відділу призначити там чи ще щось. Просто оцінюється за результатами, за діяльністю, а це чоловік чи жінка, ну, це просто гармонічний колектив, коли, так, коли так, багато згодна. Жінок і є певний такий паритет. Да? Ну, це цікаво, але все ж таки ви сказали, що в світі є проблема, да? І у нас в Україні, якщо рахувати за світовою статистикою. А що треба робити? Чи які традиції вводити? Чи є якісь рекомендації, які є от в тих колах, навіть тих фундацій, які займаються такими міжнародними преміями? Ну, вже... Ми ж не можемо, скажімо, вибачте, в університет сказати, угу, що у нас є квота 50%, треба, щоб було дівчата поступили, 50% окремий конкурс для хлопців. Звісно. Ну, дивіться, жінок може бути в науці мало через декілька причин. Перша – це, як було раніше, да, відсутність рольових моделей. Тобто, якщо от я нещодавно, коли отримувала цю премію, була у Паризькій академії наук, і там є зал, урочиста їхня зала, з великими вченими, тобто на стінах і монументи і картини, так от там немає жодної жінки, ну, саме в цьому залі. Якщо ви зайдете до нас в Інститут математики, ви побачите там картини з усіма директорами інституту, і там теж немає жодної жінки. Ну, тобто, перша причина, да, це якби відсутність рольових моделей, що людина думає, ну, тут же одні чоловіки, а що ж мені тут робити, да? Але це зараз змінюється, тобто багато стали приділяти увагу. По-перше, ООН зробило День жінок і дівчат в науці 11 лютого. І дійсно в цей день всі наші жінки-науковці просто на розхват для телепередач, для радіоінтерв'ю. Ну це не як 8 березня. І все це робиться от саме для того, щоб дівчатка, школярки, студентки побачили, що жінки-науковиці є. Це перша важлива річ. Ну і інше, це дуже важливо якісь, знаєте, змінювати взагалі в суспільстві погляди на роль та чоловіка і жінки в родині. Тому що... Ну це, мабуть, первинне. Так. Тому що традиції складаються, що жінка більше займається своєю силою, дітьми, і це так займає, звичайно, і, головну частину. Мабуть, якщо ви спитаєте будь-яку нашу жінку-науковицю, а тим більше успішну, яка досягла вже якихось
великих результатів, то вона скаже, що за мною стояв люблячий чоловік, який допомагав, да, і гуляв з дітьми, або родина, або, ну, тобто, якщо жінка... Або бабусі. Або бабусі, але якщо жінці ці не допомагати, да, з дітьми там і по господарству, то немає. Просто не буде, да, фізично, да, часу. Просто... Так, це є таке. Ви представниця фундаментальної науки, ми достатньо вже поговорили про, що дуже цікавий ваш напрямок вашої діяльності. Скажіть, будь ласка, зараз найбільш скрутний час за всю історію України. І під час війни якось про фундаментальну науку говорять, що, знаєте, не вголос не промовляють, що може почекати. Наука взагалі не може почекати. Вона чи розвивається, чи її не займається взагалі. І тоді ми всі відстаємо. Яка роль повинна все ж таки от в такий час приділятися фундаментальній науці, на ваш погляд? Тому що вся наша Національна академія наук переважно займається, і це основа, її відповідальність перед державою, перед суспільством, відповідати за рівень фундаментальних наук. Звичайно, від нас вимагають, і ми це робимо, конкретні практичні результати. От в цей час фундаментальні науки, ваше бачення? Щодо фундаментальних і прикладних наук, я хочу сказати, що дуже часто наші громадяни взагалі вважають, що має бути і має фінансуватися тільки прикладна наука. Ось те, що зараз прямо ракета полетить. Ну, як інвестиція, інвестиція повинна давати результат. Звісно, що науковці починають пояснювати, що часто це не наука, а інженерія, тобто це просто якісь, да, вже безпосередні створення якихось продукції, те, що хочуть від нас люди, да. А наука – це трошки не про те, і особливо фундаментальна. І підтримка для неї особливо важлива зараз, тому що зруйнувати це дуже легко. Тобто, якщо зараз перестати фінансувати фундаментальну науку, науковці наші розійдуться в ті країни, де ці дослідження фінансуються. А як ми потім відтворимо наші наукові школи, це вже буде, ну, дуже велика проблема. Я хотіла просто про математику навести пару прикладів, що математики взагалі дуже часто створюють щось таке, знаєте, нібито для власного задоволення, з цікавості. І потім це знаходить застосування. Це дуже гарний приклад, вже більше 150 років Джордж Буль створив цю двійкову алгебру, да? Булеву алгебру. І він, звісно, не мав жодної гадки, що всі смартфони, всі електронні цифрові приклади візьмуться. Ну, таких прикладів багато. Дуже багато. Да, якщо запитати Максвелла, він не розумів, навіщо його діяльність, але розумів, що колись буде... Це користь від цього і так далі. Ну, от ще, да, до питання узагальнень. Часто люди сміються, от щось вони там все узагальнюють, на що воно потрібно. Але колись, коли взагалі з'явились комплексні числа і захотіли їх узагальнити, зробити як не з однією явною одиницею, а з більшою кількості. І такий англійський математик Гамільтон, він створив з трьома уявними одиницями. Він це створив, ну, для власного задоволення, ну, да. Да, нібито, з де математичної цікавості. Де він це бачив, да. От, а зараз саме на цьому це робляться комп'ютерна графіка та, да, комп'ютерні система, ігри. Система, да. Числа. Так, тобто... Да. Знаєте, я навіть трошки взяв, накреслив дещо на цьому папері на своєму, у мене така з'явилася зараз думка, що, знаєте, от війна завжди в історії, вона стимулювала навіть розвиток наук. Тому що будь-яку прикладну нову річ можна зробити за рахунок того, що у вас є серйозний фундаментальний запас. Для атомної бомби – це ядерні реакції, для ракет – це аеродинаміка і матеріалознавство, і безліч хімічних наук і так далі. І тому саме оскільки сьогодні, навіть під час війни, вона продовжується на гори України, не закладається те, що буде потім, то ми потім опинимось,
як країна, де взагалі зупинилась наука, і всі вже попереду, а ми щось будемо робити, так би мовити, на підхваті. І це вже, як кажуть, не наука. Ну, дійсно, я поділяю вашу точку зору, це, я думаю, що всі науковці поділяють, доносити цю думку, я думаю, що треба всім і вам, тепер вже як титулованій особі, науковиці, і говорити про це публічно. Скажіть, будь ласка, от все ж таки з цим пов'язане одне питання. От ваше особисте зараз погляди на ставлення суспільства і держави до не тільки до фундаментальної науки, а до науки. Ваша оцінка. Ну, це достатньо різке запитання, але все ж таки. Важко сказати. Формі. Ну, звісно, що саме під час війни, да, ми не можемо сказати, що нам держава приділяє мало уваги, тому що ми всі розуміємо, що зараз всі кошти вся увага, як то кажуть, все задля перемоги, і науковці це повністю поділяють, цю точку зору. Але якщо ми візьмемо останні роки, навіть до війни, до 2014 року, і те, що у нас ніколи не виконувалось, оце навіть прописане в Конституції, який відсоток... В законі про науку, що який відсоток має виділятися на науку. І от те, що редакція. Це багато років не виконується, це, ну, звісно, дуже погано. Тому що були у нас випадки, коли дуже талановиті молоді люди йшли з науки. І один з них от сказав прямо нашому завідуючому відділу, що, ну, от ви знаєте, якби була зараз така повага до теоретичної фізики, як от коли ви там в 70-ті роки це робили, я би, каже, залишився, я обожнюю цю справу, але зараз же цього нічого нема. І це була біла кость, називали в фізиці, це була мрія, яку треба було так досягти, щоб займатися теоретичною фізикою і входити якраз в цей клас. Ну, і я вам хочу сказати, що справа то не в роках, а в тому, що коли ми їздимо на закордонні конференції, і ми бачимо якихось бельгійських теоретичних фізиків, які чудово себе почувають, займаються лише теоретичною фізикою, мають родини, да? Їм не потрібно працювати на декількох роботах, чи не потрібно думати, як у нас кажуть, крутитися. Да? Угу. І людина може спокійно просто от робити і вкладати в науку своєї держави. От просто мені хочеться сказати, що це моя мрія, що ми колись побачимо, що у нас так. Моя мрія також. Так, що це буде ще в нас таке. Я думаю, що це не можна тільки поділяти таку думку і такі погляди, дійсно. Без науки Україна може бути тільки науковою країною. Ви знаєте, я ще хочу додати, нещодавно я читала цікаву статтю нашого посла України в Японії. І він писав, що от був великий, там було залучено два міністерства, і громадськість, і бізнес. І була така конференція, що от іде четверта революція, така наукова. Ну, всі ці нові виклики, всі ці artificial, да, штучний інтелект і все таке інше. І знаєте, який цікавий висновок вони зробили? Вони сказали, що математика – це основа взагалі розвитку і того, щоб країна саме була передовою. І вони сказали, у нашій освіті ми зробимо три пріоритети – математика, математика і ще раз математика. Ну, тобто, розумієте, да? От здавалося те, що часто людям здається, ну, що ж там в цій математиці, да, математиці ще можна робити. Ну, це і образ мислення, це і основа для будь-яких розрахунків, це основа для інформаційних наук, і, ну, взагалі всього. Я з вами погоджуюсь, хоча фізика? Це теорія фізика і математика, і матеріалознавець, це дуже поруч. Поруч, звичайно. Зараз ми торкнулися теми цього складного сьогодні часу. Дуже багато, ми знаємо по своїм інститутам,
молодих наших вчених від'їхало за кордон, ну, з самого початку війни. Зараз ми знаємо, де є обмеження і так далі. І ми бачимо, що допомога інших країн, от, зокрема європейських, полягає в тому, що вони пропонують проекти для нас, але тільки коли ми є учасниками їх груп вже іноземних фахівців. І, скажімо, таких грантів, які розраховувались би на тому, щоб працювали тут вчені у нас, і вони вигравали такі гранти, ну, цього, як кажуть, не проглядається. Від'їзд і така робота в групах таких, ну, змішаних, це проблема для України чи благо? Тут це проблема, тому що не повернеться багато хто. В цьому це проблема, це буде, да, відтік. Але дехто повернеться. І от тих, хто повернуться, це буде благо, тому що вони привезуть досвід, вони побачать, да, як працюють різні групи світові. Тобто тут, да, є і різні сторони цієї медалі. Я хочу сказати ще, що такі гранти, які надавали б інші країни нашим науковцям, щоб вони тут їх підтримувати, вони є, але їх дуже мало. Наскільки я знаю, був австрійський грант був. І коли я розмовляла з нашою групою, постійною представництвом України в ЮНЕСКО, вони питали, як можна підтримати наших науковців. І я їм, знаєте, як декілька пунктів сказала дуже чітко, що це може бути, ми можемо брати участь, не виїжджаючи. По-перше, можна, багато хто може дистанційно працювати. Якщо це не робота в лабораторії, то чому ж не включити нашого теорфізика в групу? Звичайно, там, щоб, да, він, да, був тут і працював тут на спільним проєктом. Це перше. Друге, це, звісно, щоб вони рекламували, що нам потрібні саме ті гранти для тих, хто не може поїхати, хто працює тут, на місцях. Так що, ну, ми сподіваємося, що будуть отакі різні форми, да, підтримки. Таке питання, це у нас було інтерв'ю, і це, я думаю, що ця інформація дуже широко розповсюдилась. Було інтерв'ю з президентом нашої академії Анатолієм Глібовичем Загороднім. І після його зустрічі з президентами Академії наук європейських країн. І там питання він ставив перед всіма. І як результат є, ну, зараз це в розвитку ситуація, що буде такі спеціалізовані гранти, де участь буде наших науковців. Але впевненості, що от будуть такі гранти націлені на наших науковців тут, це, як кажуть, теж чіткої позиції нема. І думаю, що тут є великий сумнів, що найближчий час це з'явиться. І це дійсно проблема, тому що це стимулює наших вчених фактично працювати, ну, чи онлайн, чи офлайн за кордоном. А це означає, що у нас буде проблема з вченими. Ну, і я ще хочу додати, що все-таки є різні люди, і якщо хтось, потрапляючи за кордон, якби швидко пристосовується, йому там подобається, він бачить, да, там перспективи. Але все ж таки, от, ну, є в нас багато таких патріотів, які бачать своє життя я і роботу я теж бачу лише в Україні. Людей, да. І хочу навіть навести приклад, що от я теж отримувала нещодавно грант. І він був розрахований на 4 місяці для роботи в Єрусалимському університеті. То я вам хочу сказати, що я повернулася трошки менше, ніж за 2 місяці, тому що, ну, я вирішила, що 2 місяці достатньо, я подивилась, я попрацювала, але вдома мені краще. І таких, я впевнена, що я така не одна. 99% зараз переконані, що вдома краще взагалі. Так, да, і в такій прекрасній країні, і з близькими для нас, до нас всіх людей, які нас оточують. Добре, скажіть, будь ласка, а як ви зустріли, це традиційне питання, яке я всім задаю,
Як ви зустріли 24 лютого? Де ви в цей час були? Пам'ятаєте? Все так, добре? Так, все дуже добре пам'ятаю, тому що ми не почули вибухи, і мене розбудила телефонним дзвінком моя мама і почала казати, що вибухи, що все, Київ. І от все тут почалось 24 лютого. І я поїхала на роботу в інститут математики. Там тобто був... перше, що ви зробили, поїхали на роботу? Так, тому що... Не зібрали речі, щоб від'їжджати? Я поїхала на роботу, тому що ми з директором, з вченим секретарем, ми вже в той день багато хто не прийшов на роботу, люди боялися їхати. І ми писали наказ про дистанційну роботу, про те, що да, як це все там налагодити. Накази про чергування. Про чергування, да-да-да. Напризначали, хто там буде що наглядати в інституті. І я пам'ятаю, що так. І я потім йшла пішки додому, а потім була жахливий тиждень, тому що я живу недалеко від Жулян, а ви знаєте, що о, туди... О, там, де було, там було дуже слабо. Тобто ми слабо. Відчували да, не тільки, чули не тільки вибухи, а навіть просто ці перестрілки такі. Перестрілки там зіпсовували спеціально аеродром для того, щоб не могли приземлятися літаки і так, так далі. Там, так, я знаю так, ситуацію. Так. Ну, а потім, ви ж знаєте, що було декілька днів, коли не можна було виходити, була комендантська година. Да? А потім ми виходимо з дому через два дні, коли ми не були на вулиці. А у нас вже все в протитанкових оцих спорудах. І проїхати вже все... дуже було важко по вулиці. Так. Так що це був страшний тиждень, ми пережили багато стресу. Да, ну, я кажу, це закаляє. Так, так. В цьому є єдиний позитив, що дає закалку і впевненість того, що все повинно бути так, щоб всі наші плани і наша наукова робота стала тільки активніше, і щоб ми дійсно побудували успішну країну. Ну, я вам дуже вдячний. Ви знаєте, це було неочікувано те, що ви зробили зараз в світовій публічній площині, саме в науковому секторі і саме серед жінок в світі. Тому я ще раз пишаюся, що ви є, що у нас прекрасний інститут математики, що в керівництво цього інституту, хоч так вже титулована особа, науковиця, яка має міжнародну премію для жінок в науці. Дуже вам дякую за цю розмову. Так, і вам дякую. Шановні колеги, я думаю, вам було цікаво і несподівана ця передача, тому що ми говорили про першу в Україні жінку в науці, нашу науковицю, яка займається математикою і заступницею директора Інституту математики є, яка має міжнародний титул для жінок в науці, якраз останню премію, яка була отримана в світі. І саме це була наша українка і наша науковиця. Розповсюджуйте нашу програму, будь ласка, ставте лайки для того, щоб побільше був проглядів нашої програми, а це означає, що ми більше будемо популяризувати нашу українську науку. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.